Добрий вечір всім. А я гостю даю одразу пароль на Wi-Fi, тому що я хочу від нього дістати важливий лист. Добрий вечір всім, це Ukrainian Media Network. Як завжди, що вівторка, що п'ятниця о 21-й годині, ми говоримо про найважливіше з нашої точки зору. Я підкреслюю, з нашої точки зору. Події, в яких ми хочемо розібратися і пояснити вам, глядачам нашої програми, щоб ви розуміли, що відбувається в країні. Не створювати білий шум і безглузді дискусії, а, власне, говорити про те, що дійсно важливе для нас і для вас. Отже, ми на початку говоримо про електроенергію. І звучить красиво, звісно, у нас Всеволод Ковальчук, «Укренерго», в студії. Добрий вечір. Доброго вечора. І друга тема сьогоднішньої програми – це, як не дивно, не прикро, тема, яка не збирає мільйони глядачів, проте мала б збирати, я маю на увазі, суспільне телебачення, друга тема, яке мало б збирати мільйони біля екранів. От його, власне, в Україні нібито створили і обрала наглядова рада голову правління, ним став Зура Паласанія, і це буде друга тема. Нашим другим гостем стане Олексій Панич, це член наглядової ради суспільної, національної суспільної телерадіокомпанії. І, власне, ми через це запускаємо одразу два опитування. Перше стосується електроенергії, і воно звучить так. Сума в платіжці за електроенергію. Перше – шокує, друге – нормальне, третє – бісить, четверте – намальоване зі стелі, п'яте – зміни невідчутні. Ну і стосовно суспільного опитування звучить наступним чином. Ви вірите в успіх суспільного? Так? Ні? Я вірю в Бога. І поміняли вивіску, та й годі. Це четвертий варіант. Одразу обидва опитування запущені. Вони з'явилися у вас тут біля логотипу нашого, там літера І. Для того, щоб проголосувати, треба або оновити трансляцію, або вимкнути сповіщення на YouTube-трансляції. На жаль, для мережі LNET це опитування є недосяжне, тому для того, щоб голосувати, треба дивитися нас на YouTube. Нас, окрім іншого, можна дивитися на платформі MeGoGo. І будьте уважні, ми є в соціальних мережах Facebook, Twitter та Instagram. Власне, ось такий інтродюс. Тобто вступ. Я від вас чекаю на пошту для того, щоб ілюструвати. Вже має бути. Зараз перевірю. Я не восьминіг, я не депутат, який голосує в парламенті за 10 своїх колег, які поруч мають бути. Дивіться, у нас відбулася подія, так? Парламент ухвалив нарешті. В другому читанні вже остаточно. Президент підписав чи ні? Навіть голова Верховної Ради не підписав, тому що Батьківщина зареєструвала зразу проєкт постанови про відміну цього голосування. Тепер, поки депутати не зберуться після 16 травня знову, цей закон буде лежати і чекати своєї черги. А в чому інтрига? Ну, в тому... Депутати розійшлися. Я розумію це. Чому внесли... Я не про це питаю. Я питаю треба про інтригу неухвалення закону. Спочатку ми треба пояснити, починаємо з кінця, не спочатку, да, тому може воно важко сприймається. Ухвалили закон, який називається... Про ринок електричної енергії. Ринок електричної енергії. Для людей це, принаймні для мене теж, зрозуміти правильно, для мене теж це поки що terra incognita. Все, що я чув, бачив в телеефірах, в радіо, читав в інтернет-виданнях, я нічого не зрозумів. Давайте дуже спочатку почнемо. Чому він був потрібен? Ну, ви радієте цьому ухваленню? Я йому радію однозначно. І, в принципі, всі свідомі гравці на цьому ринку так само цьому радіють. Всі? Я певний, що всі. Всі при всі? Свідомі, слово було. Свідомі. Зрозуміло. Ну, а далі друге питання від Дена Борисовича стосовно того... Свідомі державницькі. Ознаки свідомості. Ознаки свідомості. В чому інтрига і чому з'явилося це заперечення. Давайте від початку, так як ви я думаю, що правильно все-таки від початку, враховуючи, що все-таки відсоток фахової аудиторії в цих питаннях не дуже великий ніде, куди не прийде, крім окремих організацій, які спеціалізуються на цих видах діяльності. Тому спочатку. У нас зараз в Україні ринку електроенергії де-факто нема. І ніколи не було. Угу. Незважаючи на те, що у нас є слово «ринок», угу. У нас є визначення тої моделі ринку, як воно зараз називається, угу. Ринок єдиного покупця. Але якщо це уявити на практиці, от на всю країну стоїть одна будівля в формі Басарабського ринку. Да? Написано зверху «ринок». Так. Ви туди заходите.
Там сидить один дирижер такий зверху, і 25 продавців, грубо кажучи. Є на слайдах цього? Ну так, так от, як я зараз розказую, ні, але перший слайд, якщо відкрити, там це написано Згадістю. Більш культурною, я від вас мейл дістав. Більш культурною без проблем. Мовою. Бачите, да. До чого дійшов я прогрес? Посунусь. Та взагалі, да, приємно бачити. От що інтернет. Так, як працює сьогодні, так? Да. Оце як воно працює сьогодні. Але я хотів більш, може, образно. Так, да, сидять пояснити. 25 продавців. Сидять 25 людей. А вони одне і те саме продають? Вони продають одне і те саме. По тих цінах, які їм назначили. Той диригент. Так. Да. І причому шутка така, що в залежності з якого ви регіону приїхали, ви можете прийти тільки до свого продавця. Угу. От що б ви не робили, що б ви не хотіли, ви кожен день там маєте купляти собі, грубо кажучи, цей товар. Угу. І ви приходите на цей ринок, заходите до одного, той, одного того обличчя і кажете, хочу, він тобі продає. А я хочу уточнити, вони встановлюють ціну на свій товар, чи той, який їм диригує, той, який, і чи є ця ціна однакова? Той, який один там диригує, він їм продає, ага. А вони вже продають кожному вам. По своїй ціні, чи по всім по однаковому? Всім приблизно однакова ціна, там є нюанси, відмінності, але в середньому по країні ціна однакова для всіх категорій, ну для кожної категорії споживача. Встановлює всі ці ціни Національна комісія з регулювання електроенергетики і комунальних послуг. Встановлює їх на підставі розрахунку, які надають здебільшого самі гравці на цьому ринку, і комісія їх тільки верифіковує там, і підтверджує, що вони... А комісія – це якась обладкові. Інша інстанція, не це інша інстанція, і в цьому ринку навіть цієї будівлі нема. І от все, що виробляється, продається цьому одному. Диригенту. Він це купив по фіксованій ціні. Потім він продав тим вже, хто має право працювати з безпосередніми клієнтами, вони так само по фіксованій ціні продають. У вас немає жодного шансу щось змінити в цій історії. А в чому прикол? Ви не можете впливати на вибір, хто вам продає. А по регіонах? Тому що вони прив'язані умовно до природних монополій. Ви уявіть, що перед вами пасажир маршрутки, а це правда пасажир маршрутки. І пасажир трамваю, який їде на Борщагівку. Він там їде. І там живе. І він чує, що люди говорять. Я зрозумів. Так що він не просто так такий, і що? Ставить питання. І у вас от протягом всього періоду життя в незалежній Україні от не було іншого сценарію. Ви не можете обрати когось, кого дешевше. Ви не можете просто обрати, я не хочу в тебе купляти, бо мені твоє обличчя не подобається. Ви вимушені купляти у того, хто це продає, хто призначений на це, і по тій ціні, яку вам десь затвердили. Хто визначив такий порядок? Ну, той, який існує зараз, вже кабінет після багатьох трансформацій, Ради. Ні, це був закон України так само, про ринок, верніше, це був закон про електроенергетику, але він визначав, як функціонує цей ринок, і він був створений в 97-му році. Зрозуміло. Ну, і все це, весь цей період обговорювалося, що модель потребує модернізації, в 13-му році було сприйнята спроба прийняти новий закон, який би імплементував європейські правила, частково не такі, як зараз, але попередню їх редакцію. От через те, що цей закон ухвалювався в 2013 році, ви розумієте, що як він писався, під кого він писався, ким він писався, він був прийнятий, але його ступінь його ринковості, ну, в основному не тільки його, він був набагато нижчий, ніж це було б треба. Тому у 2014 році, в принципі, вже було загально зрозуміло, що імплементувати його не треба, почалася розробка нової редакції закону, який зараз ухвалили. І це був шлях довжиною в 2,5 роки, з яких активна фаза тривала останні півтора роки. Причому базовим розробником цього законопроекту, першого тексту, який вже пішов далі обговорюватися на рівні Кабінету міністрів, комітетів, далі таке інше, це були не ми. Це було енергетичне співтовариство європейське. І їх секретаріат, який має офіс в Україні, який мав постійного представника, який отримав фінансування з Європи, розробляли для нас цей закон. Є підозра, що могли щось порядне написати. Вони написали досить порядне, але дуже шокуюче наших гравців на ринку. Тому що що це таке? Жодних пільг нікому. Жодних преференцій нікому. Іди і продавай, по чому можеш. Насправді у нас не все, що робиться за участі заходу. Якщо взяти, наприклад, вибачте, що я зараз переключаю тему, електронне декларування, то там
грантові гроші були витрачені, але ну, так не працює воно і досі як слід, хоча там приймали. Я просто до того, що є третій енергопакет, так званий. Так? Просто від ідеї до імплементації є певний шлях. Дорога, ми зараз поки говорили про ідею. А потім пішла що ідея була непогана, я зрозумів. Вона й досі залишається непоганою. І те, що ми маємо, це, в принципі, дуже хороший компроміс, який до ринкової суті, він максимально наближений. Хоча він рівно віддалений від інтересів всіх гравців ринку, ну, може, та в когось сумніви стосовно рівної віддаленості, але, в принципі, це може так а назвати. Хто грає на ринку персонально? Я так розумію. По-перше, це держава грає. Держава, Ахметов. Ахметов. Суркіс. Суркіс. Потім це як його, Бабаков. Бабаков. Григорішин. Ну, Григорішин, так точно. Ще хто? Ну, серйозні гравці все. Чотири. Окей, так, ще ти, раз. Так ти що, готувався до ефіру? Ахметов? Каже, не знаю нічого. Ахметов, я пишу. Бабаков, Григорішин, Суркіс. Ви три рази. Ні, я повторюю. Це від великої любові. Але це насправді відповідає дійсності, бо його, грубо кажучи, вага на ринку якраз три рази порівняно з усіма іншими. Угу. Тому ви абсолютно так обмовились, тобто, справедливо. Ахметов, Бабаков, Григоришин і Суркіс. І Суркіс. Чотири приватних і держава. І держава. П'ять. Держава. Причому він, я маю на увазі Ахметов, він втричі перевищує його доля на ринку, ніж інших чотирьох. Він і генерує, він і продає. І продає, і постачає. І постачає. Значить, ну і останні роки на ринку з'явилися ще гравці. Тому що Григоришин, Суркіс і Бабаков, вони не генерують. Це я розумію. Бабаков у Москві, він не генерує. Вони взагалі просто... Він щось інше генерує. Поясніть мені, в чому тоді... Ні, просто нові гравці на ринку – це нові види генерації, так званої альтернативної генерації. Це сонце, вітер, мала гідрогенерація, біомаса, які так само присутні. Клюєві були. Ну, клюєвих де-факто вже присутніх. Явно в Криму нема. Вони мали енергогенеруючі. Вони мали в Криму і вони мали на території Одеської області, так, які продані є. Ні, Одеської і Миколаївської трошки. Ці активи продані їх китайським кредиторам, які постачали свого часу обладнання для будівництва цих станцій. Також на ринку ще присутню певною мірою теплоелектроцентралі, які є частково. Можна одне питання поставлю? Дурне зовсім, здавалося. І далі ми до слайдів давайте. Знаєте, як в цьому не будуть? Я тепер слайди. Скажіть мені, ви представляєте, Укренерго – це інфраструктура. Ну, тобто це транспорт, через який доставляється електроенергія від генератору, від генеруючих потужностей виробника до малих мереж, якими вже розподіляється. Тобто ви магістраль. Так точно. Одна велика товста труба. Грубо кажучи. Отаково. Пайп. Далі, тобто ви віддаєте енергію в руки оцих чотирьох гравців і держави, тобто п'яти. Ну, зараз вона віддається електроенергія, ми в принципі, ми єю не володіємо людям в процесі транспортування. Людям треба пояснити, що до чого. Мені треба і людям пояснити. Дивіться, якщо описувати поточну модель, а потім майбутню, то це займе дуже багато часу. Там є електростанція Запорізька. Да. Ви в неї забираєте енергію. Дивіться, є два процеси. Фізичний процес розподілу електричної енергії і, власне, економічний, який формує ринок. Кому належить ця електроенергія, як трансформується її вартість в процесі до того, як вона дійде до споживача. Це два різних процеси. Ми не приймаємо участі у процесі купівлі-продажу електричної енергії. Ви просто транспорт. Ми виключно забезпечуємо послуги і за її передачі в точки А, в точку Б. Зрозуміло. Питання в мене, тобто ви доставляєте в обленерго, до обленерго, там віддаєте в надійні руки або ненадійні. Це як повезе кому. Да. Так. І що виходить, що, а яка роль у цих Ахметова, Бабакова, Григоришина, Суркіса і держави? Тобто, роль... Вони ці продавці. Ну, ми, наприклад, теж частка того, що контролює держава, бо ми є державні. Окей. Ви є часткою того, що... Тобто ви теж і доставляєте до конкретного споживача теж. Ні. Це в ці енергії. Я маю на увазі, що ми почали з того, хто впливає на процес створення моделі ринку, взагалі її функціонування. Я так зрозумів, що ці п'ятеро, та, умовно кажучи, п'ятеро, вони є ті, що сидять, до яких я маю прийти, в них купити. Яка, дивіться мені позитивну роль власника, скажімо, Григоришина, в його власності, обленерго. Він вкладає туди, інвестує гроші.
він поліпшує інфраструктуру, він ставить лічильники, які точно там багатофазні лічильники, не знаю, зрештою робить передоплату електроенергії, продає prepaid картка там, бо я в Британії бачив, що ти заходиш в хату, ти маєш поставити картку, що ти сплатив. Так. Ну це ж просто постачальник так продає електроенергію. Ти можеш купити картку Григоришина, можеш купити картку Ахметова, умовно кажучи, і пристрій твій. Так буде в новій моделі. Заради цього він і приймається. Так я питаю, яка роль цих шановних панів Ахметова, Бабакова, Григоришина і Суркіса у функціонуванні електропостачання? Їх особиста роль полягає лише в тому, що вони володіють певними активами, які вони якимось чином набули раніше. Угу. Якщо ви говорите, чи інвестують вони, так, вони інвестують, але в існуючій моделі, як ми працювали раніше, вони де-факто інвестують наші з вами гроші. Тому що вони не вкладають сторонній капітал в розвиток своїх мереж або в розвиток своїх генеруючих. А на що було віддавати в приватні руки? А це вже не до мене питання. Ви думаєте, як? Ну, тому що в нормальній моделі мало бути на увазі, що хтось придбав, да, заплатив стільки, тобто, скільки воно коштує. Тобто це було державне? Воно було державне, воно було приватизоване. Повністю і тепер ці четверо панів тупо гріють руки на шаровому. Ви розумієте, таким чином можна будь-який бізнес назвати тим, що тут так, воно, так воно в Україні але є. В Україні так воно здебільшого є абсолютно. Тому що Роттердам Плюс, ви ж знаєте, я хочете запитати про генеруючі можливості Ахметова і потім за якою ціною продається це вугілля. Хочете, про це поговоримо? Ні. Ми це вже з'ясовували. У нас ми це з'ясували, потім ми абонплату на газ з'ясовували дуже довго, що це, звідки воно впало. Наші глядачі, між іншим, питають, чи буде абонплата за доступ до електромережі. Буде. Буде? Буде. Дивіться, треба знову відрізнити, що таке є правильно, так, і яким воно стає. Ще раз, стає, коли його зробили. Давайте подивимося, оце як працює сьогодні ринок електроенергії. Давайте пояснимо глядачам. Пояснюємо, ще раз. На екран. Показую. Отак, от, щоб всі бачили. Є одне державне підприємство, називається «Енергоринок». Тобто назва ринок прям включена в його назву. У нього є функція скупити всю електроенергію, яка в Україні є присутня, і продати всю електроенергію, тобто яка в Україні. Тобто вони купують, умовно кажучи, всіх виробників. Або якщо є імпорт, то ще й у імпортерів. Зрозуміло. Атомні електростанції, теплові електростанції, гідро. Сонце, вітер, всі. Тобто вони скуповують на всьому ринку і потім... І потім продають це постачальникам електричної енергії. А хто є тобто у нас постачальники? Тобто Ахметову, Бабакову, Григоришину і Суркісу. Це є ті, які контролюють розподільчі мережі, крім того, ще є незалежні постачальники, які можуть продавати електроенергію промисловим підприємствам. А ці пани не виробляють? Ці, ні. Ну, одна з фамілій виробляє, бо в нього є Ахметов. Два види. Ахметов там виробляє за 600 гривень за тонну, продає за 1000, да, потім воно туди, а потім... Ще, ну, понятно. Ви хотіли просто людям розказувати, зараз самі складно розказувати. Ні, не складно, чого? Ну, це як ти завів хомячка і тричі його продав. Один раз в вигляді шкурки, другий раз в вигляді тушки, а третій живим складеним до кубки. А можна ще й по частинах хомячка. Зубчик і хвостик. Так, зрозуміло. Ну, а потім ще раз продати. Да. Внаслідок цього, я цією... Це називається вертикально інтегрована компанія. Да. Ну, можливо. Внаслідок... Людям скажіть, вертикально інтегрована компанія. Цієї, зачекай, вертикально інтегрована... Це не показує собі, бо так і лишиться. Я отримую одну секунду. П'ятниця. Одну секунду, Рома, зачекай. Хто знає, п'ятниця. Господь вирішить. В результаті, вибачте, я обиватель, я отримую кожного місяця папірець такий, на якому написано «негайно сплатити». Так там не, не ти один. Одну секунду. І там завжди три цифри. Перша, скільки я спожив. Так. Друга цифра, плюс ПДВ, і ще 20%. За що ПДВ? ПДВ за все у нас практично є, тому ПДВ... Ну добре. А далі рекомендована сума до оплати, яка в три рази перевищує те, що я спожив. Отакими літерами написано. Дивіться, це питання все-таки варто адресувати вашому постачальнику електричної енергії. В випадку приватного господарства, то це обленерго. Може повернемося? Да. Так, так, ну, так, давайте повернемося. Дивіться просто, щоб зрозуміти, як воно працює. Угу. Виробили, продали одному. Да. Цей один все це продав іншій групі продавців, і кінцевий споживач отримав лише від цих споживачів. І але від цих вони продали вже по іншій ціні. Ну, звичайно, вони продали, по-перше, всі вони мають заробити, по-друге, туди додаються різні тарифи на цьому етапі, наприклад, на передачу, верніше, на постачання електричного. Постійне зростання заборгованості. Це я там серед тих, хто не платив. Я думаю, що ваша частка бачу, там не така незначна. Я коли бачу «Київенерго», я одразу в мене портрет Ахметова перед очима. Ну, станом на сьогодні на ринку накопичилася от така заборгованість, це при тому, що за попередні періоди 90-х її вже списували. Я там є. Да.
Але мені тепер приходить платіжка, ну ви платите, напевно. А ви так, мене і моєї нема. Мені приходить платіжка, а там, якщо Дане Борисовича це написано, у мене написано, там взагалі не просять показники лічильника, вони собі щось нарахували, середню вартість, яку я споживаю, сплатіть от стільки. Я порівнюю з лічильником інша цифра. Тут, викликаєте, знімаєте покази, доводите, купа, вибачайте, геморою для споживача. Це і той. Для чого я це роблю? Тому ми це і відміняємо. Так, давайте ми тоді стару схему якось пояснили, я сподіваюся. Якщо глядачі не зрозуміли, напишіть нам в чат або мені на Telegram. Скрипін, туди вже пишіть і будемо виправлятися. Бо я, ну, я розумію, що тут самі є негативи. Тому що купа питань, які у нас виникають в студії, вони пов'язані з негативами або незрозумілими схемами. От я досі не можу зрозуміти, що виробляє пан Григоришин, пан Суркіс. Він виробляє послугу з доставки електричної. Ну добре, в Києві це ж Ахметов. Тобто просто сидить на трубі. В Києві це власність міста, але керує цим Ахметов. Так. От мені цікаво, що робить Київенерго, якщо лічильник, я коли купив хату, лічильник був той самий. Так. Він має перед вами відповідати за якість електричної енергії. Нічого не помінялося. Один раз прийшли, тільки перерізали дріт за несплату електроенергії. Ви ж призналися тільки, що публічно, що ви не платите. Ясно, що дріт перерізали. Так слухайте, що я зробив. Це зараз явка з повинною, що називається. Я викликав знайомого електрика, він прийшов. У нього був легенький перегар. Він заліз, як мавпа, значить, на перила одну ногу, другу кудись поставив. Я кажу, у вас же зараз струмом нічого не буде. Він з'єднав ці дроти і все. І далі мені відбулося знову постачання. Я не знаю, вам заздрити чи співчувати. Це сміятися можна, як воно відбувається. Можна. Прийшли, перерізали дріт. Ну, вдумайтеся. Прийшли, дома нікого не було. Заходжу, в хаті темрява. Думаю, в під'їзді є, в хаті нема. Холодильник розморожується тим часом. Що за біда? Дивлюсь, це мене так відключили від постачання електроенергії. Це все одно, що в мене мобільний телефон підходить, хтось каже, в тебе заборгованість, і давай кидати телефон на підлогу. Типу, все, відключений. Ну, абсурд. Я про це, що питання виникають у всіх в цій країні. І багато хто не платить, тому що ніякі штрафні санкції людину не спіткають. Хіба що прийдуть, переріжуть, і можна це взяти і поєднати назад. Ну, давайте теж розділяти, да? Що якщо хтось не сплачує за йому надану послугу, то це є абсолютна підстава для того, щоб припинити надавати цю послугу. А от підіть, подивіться на ці кав'ярні мобільні, які по Києву, вони як підключаються до електромережі, взагалі... Послухайте, пан Всеволод до того немає. По-перше, я особисто не маю, але це цікаве питання. Немає така кав'ярні. Будемо змішувати... Хтось краде просто елементарно. Однозначно. І розумієте, той сам, хто краде електрику в свій кіоск, це та сама людина, яка буде кричати, хай припинить красти всі інші, можливо, на якомусь. Ну, і це є загальна суспільна проблема. Але я не те хотів сказати. Розумієте, якщо ви не платите за послугу, ви фактично крадете електричну енергію. По факту. Якщо ви за неї не платите. Я користуюся нею в борг. А тоді оформте його як пам'ятаєте, борг. Зелений фургон? Просю видати мені в временне пользування 3 літри самогону. Угу. Так от, але все ж не означає, що ви маєте платити за послугу, яка надається неякісно. Не означає. Так вона не однаково означає. Надавалася. Все, скільки правильно. Себе пам'ятаю, стільки надавалося. А тепер новий закон дозволить вам так, я йду на мати, можливості, це мати можливості контролювати якість в тому числі. Як буде працювати новий ринок електроенергії? Так, ну цей слайд все таки підготовлений більше для людей, які трошки орієнтуються, тому я спробую пояснити це більш просто. А ви відчуєте себе лектором в сільському клубі? Та я вже так себе відчуваю останні хвилин 15. Дивіться, що це означає з точки зору споживача? Споживач буває двох типів. Великий споживач, наприклад, промисловий, і споживач дрібний, роздрібний або навіть населення. Так. І я. Відповідно, великий споживач, якого є значна частка електрики в його бізнесі, в собівартості, в якого багато працює людей, великі обороти, він може собі дозволити безпосередньо оперувати контрактами на постачання, на купівлю електричної енергії. Ну, для цього є ресурси, штати, таке інше. І в рамках нового закону в нього з'являється вже можливість, та якої зараз немає, укласти договір напряму з виробником електричної енергії. Минуючи напряму з електростанцією, грубо кажучи. Це називається прямий договір. Це підприємство. Це велике підприємство. І він має особисто тоді відповідати за цим контрактом, щоб ті графіки споживання, які він там задекларував, щоб вони виконувалися. Якщо він їх не виконає, він буде оштрафований, ну тощо. І це дасть йому можливість купляти електроенергію за максимально низькою ціною. Тому що за нього, як за такого споживача, в якого є гроші, будуть битися. І на ринку
на нормальному ринку, бо тут є ще певні оговорки відносно України, звичайно, стає черга з виробників цієї електричної енергії, бо такий постачальник всім цікавий. Коли ми говоримо про мілкий бізнес, ті самі кіоски, які ви тільки що згадали, невеличкі підприємства, кав'ярня на вулиці, все таке. Підключаються вони, врізаються. Да, я хоч тільки що казав, от у вас є один програміст. Да, якщо це бізнес однієї людини чи кількох людей, ну нема можливості фізично самому окремо вести контракти на, з виробником електроенергії, зрозуміло, з нами, які транспортують там, з передавальною організацією. Тому вони звертаються до універсального постачальника. Такого приблизно, як він є і зараз. Єдине що. Це, ну, наприклад, це може бути вже будь-хто. Це вже діяльність, вона буде звичайна комерційна діяльність, ліцензувати її не треба. В Райенерго, наприклад. Ні. Будь-яка фірма. Ви можете завтра, наступний день стати. Зрозуміло. Ти реєструєш компанію, називається Данило Яневський Електро. Електро, Енерго. Електро, як General Electric. Це Яневський Електрик. І продаю тобі. І з легким амбре, ну, як справжній електрик. Піти продати всім. Ти приходиш та й починаєш продавати те, що ти. Тобто ти стаєш гравцем ринку. Зрозуміло. Причому ви на цьому ринку купляєте у кого хочете і продаєте тому, кому просте. Хто погодиться з вашим перегаром, у вас купить. Ні, я пожартував. А я ж не знаю, може правда. Просто електрик завжди приходить з легким амбре. Ну, така, є вже така. То може сантехнік. Сантехнік приходить в зузі п'яний. З легким амбре. Те, що в Жекові. Тому що приватні приходять як у гірочки. І на ринку з'являться такі речі, як ви, наприклад, могли бачити там в Британії, хоч у них інша модель, але це принцип однаковий. Це я бачив у 2003 році. Питань нема. Там зараз будь-які європейські країни. У вас можуть бути такі пакети пропозицій, які ви не можете отримати. Наприклад, у вас є дача. І ви користуєтеся нею лише там в вихідні дні. Ви можете купити собі по контракту електроенергію виключно по тарифу суботу-неділя. Розумієте? І це не означає, що у вас не буде фізично світла в інші дні. Це просто означає, що в інші дні буде дуже висока ціна. Але от на вихідні, вона взагалі в країні буде дешевше, бо вихідні падає споживання. Да, і вночі, наприклад. Да. І ви, якщо користуєтесь своєю дачею тільки 2 дні, ви реально будете платити за електрику набагато менше, ніж платите зараз по існуючих умовах, коли користуєтеся так само ті 2 дні, але тариф у вас однаковий, незалежно від часу споживання. Можна там все, що завгодно зазначити, різна ставка на кожну хоч годину. Хочу запитати. Тобто це буде гнучкий дуже механізм, в якому я, як споживач, можу вибирати і постачальника, і прейскурант. Звичайно, так? Пакет тарифний. Це як мобільний зв'язок. Як відбуватиметься, власне. Як мобільний зв'язок. Красна штука. Раніше був Укртелеком, а тепер вибирати. Як інтернет. Да? Тому що у нас тут, скажімо, тут в цьому приміщенні 2 провайдери. Може бути і 5. Правильно. Може. Так само буде і з електрикою. Тому що той не працює, працює цей. Ви абсолютно правильно знайшли аналог. Ні, це ви правильно сказали. І абонплата є і туди, і туди. Звичайно. От ви бачите, тепер ви повертаєтеся, що абонплата все-таки потрібна. Ні, я не сказав. Без цього не може бути. Я не сказав. Ні, дивіться, що таке абонплата? Якщо абстрагуватися, скільки там нарахували, щоб платити, це окреме, абсолютно велике, болюче питання. Але по суті своїй, для того, щоб до вас дотягнути провід до вашої конкретно хати, треба потратити кошти на цей провід. А навіть якщо він протягнутий з радянських часів, його все одно треба обслуговувати. Підтримувати. Це зрозуміло. І від того, чи ви берете електрику, чи ця квартира у вас стоїть і не може здатися 5-й рік підряд, і ніхто там не живе, це не означає, що цей дріт не треба підтримувати в належному технічному стані. Не означає. Оце і є питання абонплати, яку треба платити незалежно від того. Треба викликати дух Ніколи Тесла. Я якраз про це подумав. Крута штука, тільки трошки пізніше. Тільки він, не Тесла, те, що зараз. Я зрозумів. А Ніколи Тесла, як він, бездротова передача енергії, тому що я починаю хвилюватися. Розумієте, за мобільний зв'язок ми платимо абонплату, за контракт. За Теслу ви будете ще більше платити за абонплату. Ще? Знаєте чому? Тому що утримання тої башти, яка буде передавати електрику, так само коштує грошей. А чому тоді в мобільному зв'язку я можу зробити prepaid і там нема абонплати? Або я прийду на контракти, там є абонплата. Щомісячно фіксовано. Так. А на припеді немає. На припеді я купую наперед послуги. Це трошки не той формат абонплати. Людям треба простіше пояснювати. Якщо у вас є дротовий телефон у Укртелекомівський, да, то незалежно від кількості дзвінків, все одно. Да, я зрозумів. А за абонплату я буду платити кому? Укренерго? Власнику, власнику проводу. Яких підходять до вашої дротику. Зараз це поки. Так, до моєї хати тоді зможе бути підтягнуто багато дротів. Якщо, коли цей ринок вже розвинеться, ясно, що не з першого року його існування. Так, зрозумів, може бути. І буде можливість вибору фізичного, то це буде реально. Але на практиці в більшості країн для одного взятого регіону, як правило, не існує
кількох конкуруючих між собою тих, хто надає фізичні послуги, да, підключення. Тому що це досить вартісна інфраструктура. І дві компанії вкласти в кожний будинок гроші, щоб було варіант по двох дротах, це не рентабельно. Mm-hmm. Тому оця діяльність, вона у всіх країнах, в принципі, є монополізована. Дивіться, інтернет у нас два дроти сюди затягнуто. Один волі, інший. Я розумію. Непорівняний масштаб первинних капітальних вкладень в передачу даних і в передачу електричної енергії. І, в принципі, це може бути, це закон це дозволить. Але на практиці вірити в те, що прийде хтось інший і по Києву в кожний дім розтягне так само електрику, як Київенерго, то це дуже низька. Я беру електроенергію в компанії А, а сусід бере електроенергію в компанії Б. Але дроти всі належать компанії С. І ви окремо платите за електрику компанії А або Б, і окремо за інфраструктуру. Компанія, яка зробить постачання, це компанія С. Тут це не... Це той, навіть хто, я зрозумів. Той, хто... Це як дороги. Ви і не от ви їздите по дорогах. Не будемо про їх якісь. Їх у нас немає. Да. Десь в хорошій країні ви їздите по дорогах. І ви платите, наприклад, за квиток на громадський транспорт. І, в принципі, яким чином обслуговуються ці дороги, да, як вони там або через вартість пального, або через якийсь відсоток податку з цієї транспортної компанії, йдуть на обслуговування дороги, вас не турбує. Так це буде окрема абонплата, чи вона буде включена в вартість електроенергії? Якщо ви звертаєтеся як невеликий споживач до постачальника універсальної послуги, то це його головний біль, як він з ким розраховується. Ви будете отримувати одну платіжку від одного постачальника. А він відрізає. Ну ви там будете чітко бачити, скільки ви заплатили за електрику фізично, якщо багатоставочний тариф, скільки за дротик, скільки окремо за дротик, скільки мені за передачу магістральними мережами, диспетчеризацію. Ну от всі фігури на ринку, і ви це побачите в своїй платіжці. Це буде просто розділено. Да. А якщо ви велике підприємство, то у вас буде купа окремих контрактів. Окремо хоч з 20 постачальниками. Тобто додатково ніхто не накидатиме, оце ти заплатив за електрику, а ще заплати абонплату. Тобто це одна платіжка і буде. Оці, в якій буде зазначено, те, що є монополізоване, воно залишиться регульованим в новій моделі так само. Тобто власник цих дротів не зможе виставити плату за те, що у вас є цей дрот. А регулює хто? Платіку. Залишиться регулятором так само, Національна комісія з регулювання. Ну, тому що монополія. Це я зрозумів. Я не зрозумів, тільки от ви мене плющите, Роман. Я не можу зрозуміти. А я не можу зрозуміти, що Юлька кричала. Чекай, це інша цікава тема. Те, що вона... я прошу. Ну, вона завжди кричить, да. Але... Я тільки що спіймав себе на думці, що там років 10 тому я б не задумувався, ну, подібні речі я б не вирішував. Тобто ми такі лікнеп якийсь, знаєш, типу, людям тепер пояснюємо те, що... Тобто ми, ну, як, в цивілізоване життя йдемо, чи що? Да. Я тільки б не хотів мати таку тещу, я б її прибув би на третій день. Ти про кого? Ти про кого кажеш? Ти взагалі. Головне, що ми з паном все одно. Головна річ, яку я хочу сказати, і яку хочу сказати всі, хто є розробниками цього закону, в тому числі європейці, хоча їх я бачу багато, хто чогось не любить. Справа в тому, що конкуренція – це та річ, яка заміняє собою дуже велику кількість функцій держави. А коли держава є неякісна, яка неякісно виконує свою функцію, то краще довіритися конкуренції. Я можу навести простий приклад. Да? Там система ProZorro або просто закупівлі навіть при будь-якій іншій системі. От коли я почав керувати Укренерго, була класична ситуація, 2,1 учасник, середня кількість на тендері. Були певні ціни. Як тільки ми відкрили тендери для всіх і конкуренція зросла до 5-15 учасників, ціни впали від 20 до 50% протягом першого ж кварталу. І загалом за півтора роки Укренерго зекономила майже 6 мільярдів. Ви проводите редукціони теж? Чи зараз і вся країна вже проводить. Ми просто почали це робити на півроку раніше, ніж це стало обов'язковим. Ну, людям треба пояснити, редукціон – це гра на пониження. Да. Не на... А чому ж у мене ростуть? Я все думаю, чому ж у мене отакі платіжки? Ні, це мається на увазі... Да. І наш тариф за рахунок цього зростає, що ми економимо на наших витратах таким чином, за рахунок конкуренції на наших тендерах, у багато разів меншими темпами, ніж у всіх інших енергетичних підприємств за цей самий період. Він не падає, тому що є певні інфляційні процеси і багато інших складностей. Хто? Тариф. Але якщо ви візьмете і подивитесь, наскільки зросла вартість там електроенергії з теплових електростанцій і наскільки зріс тариф Укренерго, то різниця буде у них, наприклад, в 2,5 рази, а в мене на 10%. Оце є певна різниця від того, що таке є конкуренція, а коли нема конкуренції, то і ціна відповідно встановлюється. Це не відповідає. У нас дуже скептично налаштований. Далі я пропоную стягувати абонплату автозаправкам. Їх теж треба підтримувати в належному стані. Вони не винні, їздити ви чи ні. Ще супермаркети з їжею. Поле для абонплат дуже широке. Ого. Валерій Білецький пише.
ще раз, ви в платіжці будете бачити, з чого складається ціна кінцева. Так. Тобто окремої абонплати не буде, як намагалися ввести абонплату за постачання газу. От, для розуміння. А потім сказали, що вона теж розбиватиметься. Зараз це ліквідувало. Плата за користування мережею буде. Має бути присутня. Ну, вона і зараз присутня. І вона і зараз, так вона зараз зашита в загальний тариф, розумієте? Навіть я зрозумів. А так вона буде розділена. Рома, то так, як я плачу земельний податок. Ну, дивись, ти зрозумів, а Валерій Білецький не зрозумів. Ну, значить, треба пояснити Валерію Білецькому. Я прошу, тому що під час розділення газового тарифу відбулося після перерахунку за рахунок ведення абонплати загальне зростання суми рахунку для дуже високої кількості населення. Хоча по логіці треба було розділити і, якщо абстрагуватися від інших змін, які відбуваються на ринку, загальна платіжка не мала змінитися. Просто в ній замість однієї строчки мало з'явитися дві строчки. Це вони вже потім сказали, що так буде, а вже потім іміджеві речі включилися. Для всіх тих, хто не споживає. А от ті, хто не споживають, виходить, для них зросте. Чому? Тому що у них є мережа, яку треба підтримувати, за неї треба платити, а людина не споживає. От наводять приклад, наприклад, що є проведений газ в хату, в хаті стоїть лічильник. А при цьому людина давно перейшла на природнє опалення там, біомасою, там, дровами, наприклад. Відповідно, він взагалі не споживає газу, а йому доведеться платити абонплату. Так за електроенергію, що теж так? У нього буде. Так, він за трубу, якщо, за обслуговування. Якщо я споживав електроенергію, абонплату за мережу, я маю все одно сплатити? Ну, тому що ви ж хочете, щоб цю мережу хтось підтримував в нормальному технічному. Якщо ви, по аналогії, перейдете на живлення від власної сонячної панелі. Або свічки. Або від свічки. Ваша задача – відмовитися від цього договору, демонтувати свій лічильник, і тоді, звичайно, ви не будете платити ніяку абонплату. Але для цього треба вжити певні. Так, якщо я не споживав місяць, я кудись поїхав, відпочивати, а все одно платиш і що треба буде заплатити? Я трошки. Навіть я зрозумію. Трошки – це що? Я не зможу зараз сказати. Це питання справедливості встановлення цієї плати до Національної комісії, яка це регулює. Не, тобто, не до мене. Споживав ти електроенергію, не споживав. Да, будеш платити за те, що висить лічильник. Ви, наприклад, взяли на прокат машину. Була таке, ви ж за кордон їздите. Ви платите за прокат один машини. Один-єдиний разочок брав. Чудово. Але навіть коли ви фізично на ній не їхали, ви ж сплачували вона за прокат. Вона стоїть, да. От ви взяли на прокат, а вона вас цілу добу простояла. Да, ви ж не, вам же не повернули кошти за цю добу? Ні. Я зрозумів. Оце є природа цього платежу. Питання от справедливості цієї вартості. Справедливості того, що ці мережі хтось колись за 3 копійки приватизував, потім його переоцінили в багато разів і порахували амортизацію і включили, оце є несправедливим. Ви ж кажете, що НКРКП встановить справедливу ціну, бо це монополісти? Кажуть, що це є функцією НКРКП – захищати споживача і встановити справедливу ціну. І воно має це зробити. Я хочу вас запитати. Так. От я живу в приватному будинку, і у мене, правдоподібно, є угода з Ryanair. Так. Якщо я хочу відмовитись від цієї угоди, я пишу їм заяву, я відмовляюсь, вони зрізають у мене лічильник, перерізають, грубо кажучи, провід. Так. І я далі не плачу абонплату. Звичайно. І опалюю, і освітлюю. А потім ти йдеш в іншу компанію, якщо така є на ринку, і кажеш, підключіть мене до електроенергії. Да. Але вартість тоді підключення як нового споживача, яку ви маєте будете сплатити за те, щоб вас знову підключили. Ми до інтернету там підключали, там теж 2000 гривень було. Ну, повторюю. Я зрозумів все. Різні капіталовкладення на те, щоб підключити електрику. Ахметівська компанія в нього нічого не брала, тому що дротовий зв'язок. Ну, не брав, все, я зрозумів. Ви зможете підключити, підписати контракт на 10 років по якійсь ціні, і під цей контракт вам так само підключать, наприклад, безкоштовно. Передплачені послуги по електроенергії я зможу купити обсяг певний, так само, як я вам казав, що так. Картку. Оце те, що написано. 90% електроенергії постачатиметься за прямими договорами. Що це означає? Знову ж таки, це незручно для кінцевого споживача рівня там до квартири чи будинку приватного. Але теоретично це є можливим, просто це трудозатратом дуже буде для людини. Передбачається, що на ринку 90% всієї електрики буде підписуватися прямі договори між споживачем і споживачем, або напряму з виробником, якщо це великий споживач. І по цих контрактах буде зразу розписано умови, на яких ви скупляєте, яким ви графіком збираєтеся, скільки тої електрики споживати. І не треба буде проводити якісь додаткові дії. Так, а чи є така кількість компаній постійно на ринку? Кількість компаній на ринку буде зростати з кожним роком існування цієї моделі. Зараз скільки? Зараз їх нема, зараз один. Ринок одного покупця. Опитування. Та є цікаво, там нормальні результати. Що люди думають? Вибачаюсь, просто з цікавості, як наша аудиторія слідкує. О, 325. Намальована зі стелі.
Так, сума в платіжці за електроенергію намальована зі стелі, так вважає 48%. Ну це вам коментар пана Вовка тоді отримувати. Да, ні, ми розуміємо, це не до вас. Шокує, 18% дивиться, бісить, теж 18%, нормальна 13%, зміни невідчутні лише для відсотків. Тобто ми констатуємо, що 86% це не приймають. Ми можемо констатувати тільки одне, що лише 13% мешканців нашої держави можуть собі дозволити без будь-яких проблем сплачувати таку вартість. І це питання не стільки до вартості електроенергії, скільки питання до рівня доходів. Ну і це також. Дивіться, якщо ми порівняємо вартість електроенергії у нас і в інших країнах, вона у нас залишається однією з найнижчих в усій Європі. І буде такою залишатися ще довго. І у нас головна проблема – це недостатні доходи населення. Це бідність, так, це правда. І от приблизно ваше опитування якраз показує, який реально відсоток людей в країні відчуває себе комфортно по співвідношенню витрат доходів. У людей є інша вимога, скажімо, навіть не те, що бідні, а… Відсутність, може, комунікації, тому їм і здається. Не лише відсутність комунікації, розумієте? Дивіться, я зараз спробую спростити до такого рівня абсолютно найнижчого, можливо. Що я плачу, кому я плачу? Ми про 4 прізвища перерахували. Ні, зараз ви платите не їм. Зараз вони отримують лише частку тих коштів, навіть які ви платите. Навіть так. Тобто там є негативний більше момент, коли я плачу, ціни зростають, сервіс не покращується, він ніяк не помінявся за 26 років. А чого ці пацани отримують мої гроші за що? Тобто ціна зростає, послуги не міняються по якості. Ви задаєте ті питання, які задають собі всі. Психологія людей. Тому що... Тому і намальована зі стелі, тому і шокує, тому так, і бісить. Ці питання розумієте? І привели до необхідності впровадження нової моделі закону. Так от написано, ліквідація штучних монополій виробників та постачальників. Це що, Ахметов піде кудись? А от тепер ми повертаємося від того, що є закон, який дозволяє це зробити, і те, що це тепер треба зробити. Тому що, якщо у нас країна залишиться закритими кордонами для продажу купівлі електроенергії, як це зараз практично, якщо у нас в країні залишиться те, що Ахметов буде контролювати 75% теплової генерації, держава контролювати 100% атомної генерації і там 95% гідрогенерації, то при певних обставинах, звичайно, тут дуже легкий фактор змови такої самої, як вона може бути і зараз в рамках моделі одного покупця. Тому для того, щоб це було абсолютно по-чесному, за оці кілька років, які у нас є, 3 роки з моменту, до моменту, поки це запрацює закон, бо він насправді починає працювати лише з середини 2019 року. До липня 2019 року все залишається як є. І це об'єктивно, тому що дуже велику кількість треба зробити. І купити програмного забезпечення, і підключити до нього велику інфраструктуру виконання всього. Закону. Да. І це треба готувати. У нас є скайп, а потім глядач, ще рік переходного періоду. За це треба період демонополізації. Так. Добрий вечір. Будь ласка, питання ваше до нашого гостя. Ви не бачите, да? Ми вас бачимо. Роман, це Данило, доброго вечора вам. Це я, опять той же Олександр. Ми вас пам'ятаємо, да. Так, ви були фахівець з вибухів Балаклії. Ось я слухаю вас з задоволенням, слухаю, але весь час йде байки про те, що колись буде, і що колись, поки ця буде підкреслюється влада, нічого не буде. Це перше. Друге, я провів експеримент із Ахметовим з «Київенерго». Я платив по лічильнику, але виключно по старим тарифам. До мене прийшли до одного на будинок і відрізали світло. Я позвонив на кол-центр. Сказали для того, щоб вам включили. Я говорю, але я по щоту оплачу. Пішов, оплатив. Сказали на кол-центрі, піди цей центр, де обслуговування. І вас зразу ж підключать. Це треба показати квитанції. Я прийшов. Значить, по-перше, там просто жах, це на Лук'янівці, це їхній центр. Одні пенсіонери в такому вже передепаліптичному стані, тому що взагалі люди там добиваються того, за що вони не користувалися і так далі. Це по-перше. По-друге, приходжу, вона скопіювала це все і каже, після того, як надійдуть кошти, впродовж 7 днів ми вас включимо. Оце реальна ситуація. Ну, у вас, я дивлюся, електрика зараз є.
Електрика є, але це ж як прийшлося мені чекати три дні. Mm-hmm. Я не про це, я говорю про те, що це байки, що коли щось буде, поки буде один Ахметов на весь Київ торгувати електрикою, не буде. Все, зрозуміло, пане Олексій. Дякую от за ми якраз питання. Про це. Дякуємо, пане Олексій. А тепер дуже проста відповідь. От те, за що боролися, приймаючи цей закон, це якраз і полягає в тому, що після такого випадку, якщо шановний слухач, глядач ваш, скаже, тепер я не хочу більше купляти електроенергію у Київенерго, у нього буде вибір, і повірте, для міста Києва, як для територіального, такого компактного, з великою кількістю споживачів, тут першим почнуть з'являтися альтернативні постачальники, у нього вже з перших місяців роботи цього закону буде вибір з десятків компаній. Але з 19-го року? Дай Боже. Ну, так, навіть з 20-го. Навіть з 20-го. Навіть з 20-го. Ну, бачите, тут... Я не знаю, як цей рік доживу. Моє питання залишилося. Такі суттєві зміни неможливо робити швидко. Ну, це треба розуміти. Чому Юлька кричить? Так чекай, стоп. Я тобі допоможу. Давай. Значить, до Юльки зараз не Юлька, а Юлія Володимирівна Тимошенко. Ти маєш її на увазі. Вона ще молода. Вже я думаю, ви про сусідку мою Юльку. Ну, Юльку про мою сусідку. Я думав про мою, значить, з дитинства, що ми там женилися з нею. Дивіться. Я зараз просто будемо спиратися на пряму мову. Ну, от, ви ж представляєте, ну, це ж державне підприємство «Укренерго», так? Ну, і є оцінка Наталі Бойко, це заступниця міністра енергетики з питань євроінтеграції. Зараз і пряма мова, а потім вже Юлія Тимошенко буде. Було вже відчуття такого, ну, такої трохи тривоги, що ми наче трохи загрузли в цих дискусіях, тому що, звичайно, що такий фундаментальний закон можна шліфувати до безконечності. Але насправді багато речей в кінцевому результаті будуть залежати від вторинного законодавства, яке буде імплементовано. Паралельно з тим, велике питання є в тому, як нам вдасться об'єднати нашу енергосистему з Європою. Тобто це питання там технічне, юридичне, це питання в рамках співпраці з НСОІ. Як нам вдасться приватизувати ключові там підприємства, які потрібно приватизувати? Як нам вдасться імплементувати спочатку корпоративне управління, а потім провести корпоратизацію на тих об'єктах, які є перераховані? Тобто ми отримаємо результат через кілька років, але однозначно ми почали рухатись вперед і однозначно ми цей крок зробили. От, власне, це така думка заступниці, симпатичної заступниці міністра. У нас за євроінтеграцію завжди відповідають якісь симпатичні жінки. Слава Богу. Ні, може в цьому є певний сенс. А те, що ти запитував, тобто бачимо, тут є, пан Псевлод говорить, що є позитив в ухваленні цього закону, міністерство говорить, що є позитив. А от що говорить Юлія Володимирівна тепер. А що вона говорить? От зараз пряма мова. Давай. Секундочку, раз, два. До ринку це не має ніякого відношення. Це грубо лобістський, глибоко корупційний закон, який забирає у українців атомну електричну енергію, гідроелектроенергію, яку ви споживали всі 25 років напряму, без посередників, по ціні значно нижче, ніж теплова електроенергія. І зараз цим законом у вас забирають цю електроенергію. І більше того, встановлюють, раніше ви без будь-якого якого посередництва брали цю електроенергію з державного енергоринку. Зараз цим законом передбачено, що будуть введені спеціальні посередники, які будуть купувати у держави дешеву атомну електроенергію, дешеву гідроелектроенергію, а продавати вам будуть втридорога. І я вже точно знаю імена тих високопосадовців, які поставлять туди своїх посередників, і які будуть знову мільярди доларів знімати з країни і з вас. От який закон голосується. Посередників голосується. У мене тоді питання, а що Ахметов, Бабаков, Григоришин, Суркіс, вони тоді хто, що? Можна тоді? Да. Питання, а оце ж питання так до неї обов'язується, що ж? Ви це інше питання задаєте, абсолютно. Ні, так а що? Вона каже, що з'являться якісь ще люди, які будуть мені продавати. Я хочу, по-перше, прокоментувати те, що ми тільки почули. Бариги, я б сказав. Можна? Тихо, да, ми просимо. О, дякую. З того, що тільки що озвучила Юлія Володимирівна, немає жодного слова правди стосовно нового закону.
Абсолютно. Тобто те, що нею озвучується як можливий розвиток подій у зв'язку з ухваленням цього закону, абсолютна маніпуляція, яка взагалі не відповідає суті цього закону. Я вже бачу, значить, коменти під нашою трансляцією, знову відпрацювали темник адміністрації президента, знову насипали Юлі під хвіст, як пишуть. А наша Юлі сипати під хвіст, вона сама собі тільки що насипала. Я думаю, що нам тут замовляєте, нам замовляють. Питання не в цьому. Питання в тому, що є зараз ситуація, от сказано, купляли дешеву атомну енергію. Скажіть, будь ласка, Роман, так, скільки разів ви купили електроенергію не те, що у Енергоатому напряму, а навіть у ДП «Енергоринок»? 3,14 і далі в нескінченність. Пі. О, правильно. Перекладаю. Це перша неправдива інформація. Друга. Спеціально для того, щоб на перехідний період, поки ще зберігається регулювання цін для населення більш низьких, цей закон передбачає, що і Енергоатом, і Гідроенерго може продавати певну частину, для Енергоатому це до 75% його виробітку, так само зарегульованою тарифом, встановленим на НКРЕ, як і зараз, низьким, для того, щоб скомпенсувати потенційну різницю в ціні саме для населення. І це закон чітко передбачає. По-третє, це саме зараз ситуація, коли у вставлені примусово посередники, тоді в 97-му році це придумали, давайте згадаємо, хто це придумував. Хто? Подивіться по періоду. В 97-му році? 97-му році. Пустовойтенко був прем'єром, так? От, і давайте згадаємо, що саме тоді були введені спеціально призначені посередники, і які були при всіх владах приватизовані в інтересах тих чи інших осіб, фінальний перелік яких ви зараз називаєте як поточний стан власності на мережі. Далі, стосовно схем роботи на електроенергії, різниці в цінах і взаємозаліках, теж можна згадати, хто більше всього заробив на цьому ринку з відомих політичних фігур. Я думаю, що Юлія Володимирівна буде серед перших у цьому переліку. В період її роботи. Чекайте, її тут нема. Зараз нема, звичайно. Тому, ще раз повторюю. Нова модель ринку якраз передбачає, що у вас з'являється вибір. Зроблена з європейськими партнерами. Він не просто зроблений з європейськими партнерами, а він на 99% відповідає тому, що їм вже зроблено. Лазаренко був прем'єр-міністром. Ви бачите? Матір Божа. А ти кажеш, чого ж вона тепер закрив? Лазаренко? Іде тепер, да. Споживає американську електроенергію. Лазаренко. Тут є одна, я перепрошую мою грецьку мову, одна фігня. І ця фігня має в Україні системний характер. І ця фігня полягає в тому, і системній, що у нас не ходять представники виконавчої влади, такі як ви. І з людьми не... Ну, ви прийшли дуже гарно. Грецькою було фітигня, отак. Фітигня, так? Да? І людям не пояснюють, не витрачають час, щоб людям пояснити перше, друге, третє, четверте. Звідси що випливає? Звідси випливає, що люди просто не вірять тому, що робить уряд. Ну, так, я звертаю вашу увагу зараз на опитування. І я ще не скінчив. Опитування 500 людей, 500. Вже 500? Так. Було скільки, я не запам'ятав? 326. Ви знаєте, у нас глядач активний, це добре. Угу. Покажіть опитування, там 500 людей, от. Намальована зі стелі, 49%. Оце, власне, те, що я вам і казав, що ставлення дуже скептичне. Так. Бісить, шокує 18-17, нормальна ціна, далі лишилося 13%, зміни невідчутні для 1%, так, як і було. Намальована зі стелі. Можна людям я треба, я до того, я тебе на підтримку, це мітинг на підтримку. Мене. Так, і що з цього випливає, що будь-яку реформу можна і потрібно зробити за умови, що люди довіряють владі. Тут я готовий розписатися під кожним словом. Тоді скажу, well, дуже добре, ми розуміємо, така складна проблема, як ви годину тут розповідали. Ми розуміємо, треба 2 роки, наприклад, в даному випадку, так? Щоб створити інфраструктуру для того, щоб не папірець був підписаний Порубієм і Порошенком, щоб реально він був імплементований. І щоб Данило Борисович Яневський прийшов в 19-му році, отримав, умовно кажучи, там 15 січня платіжку, і зрозумів, скільки він вжив, скільки хто з цього отримав? Хтось і якщо вам це не подобається, ви можете піти в інше місце. Правильно я розумію? Абсолютно. Ще одне велике питання має. Привіт міністру Гройсману, прем'єру. Треба говорити з людьми і пояснювати свою позицію. Як ви зараз показати фоточку, як Гройсман ходив в люди останній раз? Я боюсь цього. Чого? А знайдіть, там він в халатику в синьому, в лікарню ходив. Таке відео, ніби програма «Время» вернулася, знаєте, несподівано. Що не обнімався тільки там з коровами, як там
дорогі ці. Я думаю, генці, що в країні були прем'єри, які набагато менше спілкувалися в будь-якому разі. У нас спікер парламенту, який корову доїв. Ми не захищаємо, не нападаємо. Я кажу про сам, пане ФСОДП. З людьми треба розмовляти. В якомусь занедбаному Чикаго, отакусінька українська громада, так? Приходить сенатор від Іллінойу, приходить конгресмен, ходять як на роботу і пояснюють людям, що вони роблять. Ну, тут от коротко на цьому слайді, якщо його видно. Пан Всеволод побачив рятівний слайд. Чого рятівний? Включається. Вот, ну, що, ось успіхи, що отримається. Ви просто... Ближче до нас, бо камера налаштована. Ви просто привернули мою увагу рухом на екрані. Ви Гройсмана знайдіть, будь ласка, все ж таки фоточку. Поки ми дивимося на цей красивий слайд. На цей слайд. По-перше, взагалі роль споживача з'являється, якої в принципі зараз нема. У нас питання споживача в поточній версії законодавства, воно відсутнє. Споживач – це така жертва, яка бере те, що їй дають, знаєте, як в дав'язках, щось вона отримує, і абсолютно не зрозуміло. В нагрузку це називається. А це ще в 19-му році тільки зміни, якщо підпише президент. Ви розумієте, що якби не було саботажу цілий рік в прийнятті цього закону, ми вже рік як робили. Є дуже гарний вислів, що найкращий час зробити щось хороше було вчора. Да. А другий найкращий час – сьогодні. А буде 16 травня тепер, коли депутати… Що в них за цей? Що це 22 дні вони працюють в округах. На Великдень, на травневі свята. Саме в толпі роздався бодрий сміх Остапа. Я теж так хотів би працювати. Трудяги. Ми зараз повернемося до цього чудового слайду. А я хотів би все ж таки показати пана Гройсмана. Ну, слухайте, Гройсман робить селфі, а не з Гройсманом роблять селфі. Це вже та хороше. Я про це між іншим американська. Можна федерація було по-іншому вдягнутися в лікарню. Ну що це за дрес-код? Рома, ти читав, що Американська федерація психіатрів визнала це селфо як психічне заворот? Я прошу, ви коли в лікарні йдете, ви що, халата вдягаєте? Я вдягаю, мене змушували вдягати халат. Навіть такий, навіть цей халат, накидка має рукави. А той чого посміхає? Ну вдягни ж ти вже його, я не знаю. Ну зніми піджак, вдягни. Виглядає як, типа. Знаєш, ні Богу свічка, ні чорту кочерга. Роман, можна чесно? Страсну п'ятницю, можна чесно? Кажу. Я дуже радий за пана Гройсмана, бо єдине, за що ви його можете покритикувати, це за цей халатик. Ну, це реально комплімент людині. Ви знаєте, я підтримую цю жінку, яка стоїть ліворуч, от її вигляд обличчя, там, де вона посміхається, в мене такий самий саркастичний сміх, оця от з фонодоскопу, бачите? Та ну, слухайте, ну це чесно. Ми тебе обидали. А чому класно така? Ну, які дали, пане Тавлі. Проблема журналістики полягає в тому, що вони, якщо вони вважаються себе, вони не повинні любити владу. Не любити. Бо коли ви її полюбите, ви перестанете бути нормальними журналістами, я це розумію. Це не значить, що я її ненавиджу, заклинаю там всіх, там, Гройс. Ні. Я в принципі, ви знаєте, в мене стільки раз беруть інтерв'ю, а потім пишуть, як все погано. Я кажу, ну вибачайте, що? Але ж я казав, що й багато хорошого. Да. А про це, хороше писати, що отримає споживач, так розуміється, в 19-му році. Це він почне отримувати з липня 19-го року. Якщо 16 травня відбудеться так, теж. Точно. Але якщо відкрити останній слайд, ми його спеціально зробили, щоб не казали, що ми ризики виключно до овації робимо, тому що є ризики. І ризики – це вже є ота роль держави, де держава має відпрацювати. Так, цих ризиків в 100 разів менше, ніж вони зараз існують в моделі. Тут в 100 разів менше залежності від прийняття якихось політичних корумпованих рішень, але вони все одно є. І ключова річ, яка буде турбувати рядового споживача, роздрібного споживача, це от червоненьке зверху справа – зростання цін при зговорі виробників. Зараз теоретично… Змова. Ну, змові, звичайно, це мої хлопці, мабуть, трошки... В російській школі вчилися просто, це не страшно. Та ми всі. Хтось один попався такий. При змові виробників. Нема на нього професора Пономарєва, щоб... І те, чого не має допустити держава і розробити механізми протягом цих 2,5 років, які буде імплементуватися цей закон. Так у нас же є антимонопольний комітет, ніби який має це досліджувати. От сьогодні були ще критичні зауваження, наприклад, від депутату від Бютеля, я його дуже сильно поважаю, пана Рябчина. І він намагався включити правку, яка не була прийнята, яка прямо в цьому законі обмежувала потенційну рівень монополізації там, при виробництві того чи іншого типу генерації. Але розумієте, в чому у нас проблема? У нас є антимонопольне законодавство, воно має працювати саме по собі. Якщо ми почнемо в кожен закон пхати щось з антимонопольного законодавства, працює, то це буде горе. І тому у нас є лише два виходи.
Ми маємо або відкрити ринки свої для європейських країн, і для цього треба синхронізувати наші мережі. Це окремий великий проєкт, яким займається «Укренерго». І ми за останній рік просунулися більше, ніж за 10 попередніх років. І цього року будемо підписувати вже договір про це приєднання, але потім багато років так само підготовки. Це було останнє до вас питання, насправді. Да. І якщо це буде, то вже буде все одно. Є Ахметов і скільки у нього відсоток власності? Бо тоді на ринку не називайте при мені це прізвище, будь ласка. Ні, ви його мені 25 разів назвали. Слухайте, буде все одно. В цій країні є кілька негативних речей, які впливають на все інше. Тобто дві речі, тільки дві, насправді. Люди у нас здебільшого прекрасні, світлі, роботящі часом, ну коли хочуть. Оце так. Але у нас є корупція і олігархи. Це речі, які поміж собою пов'язані, як сіамські близнюки, власне. Тому мені от говорити про олігархів, я не хочу про них говорити. Мені все ясно поставило на 5-й хвилині нашої розмови, що Бабаков, Григоріш, Насуркіс, Ахметов, Ахметов виробляє електроенергію за своєю хитрою схемою. Ці люди просто наживаються на тому, що розподіляють те, що вони приватизували, що вони не створювали руками. Далі сіли на потоки елементарно, ну, зручно сісти. І не виконали свої інвестиційні зобов'язання під час приватизації. Точно. І я вам просто раджу цю схему, яку ви нам надали, і, в принципі, ваші помічники робили для нас на ефір. За що дуже дякую, Матеріна. А це все таки... Тільки пам'ятайте, на знову на згоду. На сайті у вас її поки що немає. Дивіться, ну вона була підготовлена за годину до ефіру. Вона однозначно буде... На сайті «Укренерго» і більше того, починаючи з вівторка, ми щоденно по кожному розділу закону починаємо публікувати тізер, максимально доступний, який би роз'яснював кожен аспект діяльності на ринку електричної енергії. Це займе біля місяця, це буде близько 20 слайдів. Можете наш ефір навіть залити собі на сайт. Дозволяємо. Обов'язково, дякую. Для того, щоб роз'яснити. Ні, треба показати людям, що... Ну, реально треба роз'яснювати. У мене останнє питання стосовно дотичності української електромережі до європейської. Так. Тому що те, що відбулося з антрацитовим вугіллям і так далі, сказали, там буде відключення, вілові відключення, яких не сталося, наскільки я розумію. Потім була спекуляція, що ось і Трипільська ТЕС, вона відключається, хоча, здається, планова зупинка відбулася, зовсім не те. Вона в смислі планова, що не аварійна, але зупинка, тому що палива нема в будь-якому разі. Ну, треба перевести, значить, на інші види палива і так далі, правильно? Ну, це ж теж не за день. Ну, не за день. Я знаю, що те, що я читав, на 3 місяці треба для переоблаштування і 100 мільйонів доларів. Від 9 до 18. Окей, навіть так. У нас вже... 9 місяців – це фізично виконання самих робіт. Але війна триває 3 роки. Проект – такий інший. 3 роки. А рік – це 12 місяців. 18 – це півтора року. Нас зараз дешевше імпортувати електроенергію, ніж імпортувати вугілля. Ну, тим більше. Ви в цьому більше розбираєтеся, ніж я. Але точно, що це не смертельно було те, що відбулося. Ну, в результаті виявилося, що... Якщо вугілля не поїде, то те, за що ми казали у лютому, буде, але вже влітку треба не робити щось. Для цього зараз там контрактуються, везуть як можуть, але втратили реально 2 місяці наші шановні виробники електричної енергії з вугілля, торгуючи ж за ціну на свою електричну енергію. Ясно. Чи підключимося ми до європейської мережі, тому що коли починаєш вивчати цю тему, виявляється, у нас є енергоострови якісь. Один. Ну, зараз говорили два. Другий – це вимушений енергоострів Луганської ТЕС, який утворився через військові дії на сході України. Але історично і свідомо сформований острів, він один – острів Бурштинської ТЕС. А кажуть, що там є енергоострови і так далі. Так, а можна сполучити це все і підключення до європейської мережі? Зараз, коли запрацює нова модель ринку, то для споживачів, які знаходяться всередині цього Бурштинського острова, він умовно територіально... невеличкий, але там по мережах треба дивитися, бо може бути два села поруч, один підключений з острова, а друга підключена з енергосистеми України з іншої частини. То для них, для перших, буде технічна можливість мати ціни від європейських виробників електричної енергії і таким чином буде стримуватися внутрішня ціна в зоні Бурштинського острова. Українська електромережа нарешті долучиться до загальноєвропейської? А от щоб вся інша енергетична мережа долучилася до загальноєвропейської, ми маємо це питання, яке з 2001 року воно піднімається і кожен раз там раз на 3 роки кимось відкладається, щоб воно більше жодного разу не відклалося. Якщо буде свідома єдина державна політика в цьому напрямку, не декларативна, а скоординовані дії держави в цьому напрямку, то приблизно за 5 років ми зможемо синхронізуватися. Зрозуміло.
Зараз ми це максимально близько. Це буде виконання третього енергопакету? Ні. Виконання третього енергопакету – це закон про ринок електричної енергії. Угу. Без нього нас би туди взагалі ніяк не пустили. Це є, оцей закон є якраз умова для майбутнього об'єднання. Ви казали, що це безвіз. Якщо говорити про, економіку України і наслідки для економіки України від синхронізації мереж і впровадження третього енергопакету, то однозначно це будуть найсерйозніші зрушення в позитивному, мається на увазі, сенсі для нашої економіки, порівняно з усіма іншими речами, які зараз робляться. Бінго. Дякую вам за те, що ви прийшли і пояснили все нашим глядачам. Звертайтеся. Я просто дивлюся на цифри от зараз. Цікавість не те, що зростає, вона невпинно зростає. По експоненті. Очевидно, що, ну, я так сподіваюся, що на цей момент ми дістали вичерпні відповіді на всі наші питання. Ну, принаймні, в мене поки що жодного не лишилося. Якщо в нас виникнуть питання, я вам заздалегідь одразу запрошую, ви знаєте, куди йти. Може, да, ми практично сусіди. Да, ліфт включать, може, до того часу. Мені корисно буде. Нам всім, так. Да. Але дуже дякуємо, пане Всеволоде. Власне, з нами був Всеволод Ковальчук, компанія «Укренерго». Я нагадую, що у нас є два опитування. Перше стосується, і воно далі до кінця ефіру буде тривати, сума в платіжці за електроенергію. І тут ваші варіанти на вибір мають бути... шокує, нормальна, бісить, намальована зі стелі... Будьте поки що з нами. Або зміни невідчутні. Там має вже бути більше, ніж 500 глядачів в опитуванні. Зараз ми побачимо. Ну і друге опитування присвячено суспільному телерадіомовленню, оскільки було в понеділок обрано голову управління національної суспільної телерадіокомпанії. Ним став Зураб Алесаня. І опитування звучить наступним чином. Ви вірите в успіх суспільного? Так, ні, я вірю в Бога. І четверте, поміняли вивіску та й годі. Чотири варіанти відповідей є. І далі про це з нами буде говорити Олексій Панич, який засміявся, коли почув опитування. Бо він вже прийшов. Будемо розбирати цю тему на складові. Ну і опитування стосовно електроенергії. Якщо можна, покажіть нам на екранчик. Так, 590. Бачите, буквально за 5 хвилин ще 90 Шарахні. Глядачів проголосували. Намальовано зі стелі збільшилася цифра 51%. Очевидно, треба пояснювати, хто малює нам цю цифру. За рахунок бісить і шокує. Нормально залишилися. І це, ви знаєте, це може добре. Це підтвердження того, що казав я. Це може добре, тому що ліпше, коли намальовано зі стелі і вимагає пояснення, ніж просто викликає негативні емоції, бісить і шокує. Ну, я дістав платіжку, мене шокувало. Я коли порахував, то, правда, я останній раз платив минулому році, в шостому місяці за електроенергію, скажу чесно. Тоді від чого ви шоковані? Три тисячі гривень спалив. Я радісно запропонував Райенерго повісити весь склад НКР. Просто я не бачу, що виходить. Я тільки не зрозумів, чого їх, вибачаєте, це з ними має робити Райенерго. А хто ще? Ден Борисович не знає, як називається його енергопостачальна компанія просто. Це вам відповідь на питання. І дивіться, ми говорили про те, що час, тут вже 3 роки йде війна, і можна було 100 разів подумати про те, як забезпечити себе електроенергією, не залежати від постачання цих всіх антрациту і так далі. Чому? Тому що сьогодні рівно 3 роки, ну, пішов вже 4-й рік, як почалася так звана АТО, тобто те, що називаємо війною. І сьогодні під адміністрацію президента прийшла акція «Порошенко роззуй очі». Тобто люди прийшли нагадати, що от власне 3 роки, казав Порошенко, АТО триватиме години, години затягнулися. От. І прийшли під адміністрацію донецькі і луганські активісти. Там був наш КОС, який знімав це все. І зараз ми подивимося, що відбувалося під адміністрацією президента, і далі будемо говорити про суспільне. Самая большая беда, которая сейчас есть, это то, что на самом деле до сегодняшнего дня никто не понес наказание за то, что произошло. На данный момент за сепаратизм, действительно, за военные преступления, за то, что было, за вот эти смерти, за трагедию 2014 года осуждено не так много людей, и все это какие-то, грубо говоря, стрелочники, да, то есть это мелкие сошки. А люди, которые занимались непосредственно организацией, вот они у нас есть сегодня на этих плакатах. Но вот эти товарищи, кроме там, я не знаю, может, одного или двух человек, они все находятся в Украине. Более того, большая часть этих людей так и остались представителями местной власти в Донецкой и Луганской областях. Эти люди являются сепаратистами, и по каждому из них есть доказательства. Мы хотим, чтобы власть в лице президента, который может сейчас, мы все прекрасно это знаем, поднять трубку и просто позвонить там, тому же Грицаку в СБУ и дать соответствующий указ,
Я думаю, что мы просто хотим, чтобы президент это сделал. И чтобы власть не забыла про вот этих всех людей. Вот ровно 3 года со дня начала АТО, и практически никто из этих людей не был наказан. И вот такая, знаете, парадоксальная ситуация происходит. Вместо того, чтобы эта действующая власть зачистить Донбасс от сепаратистов и предателей, снова с ними начинают договариваться. Есть реальные организаторы, которые пропагандировали сепаратизм, которые являются коллаборантами и которые являются предателями Украины. Сегодня люди, которые выходили с флагами Российской Федерации, выходили с флагами ЛНР, ДНР на площади, до сих пор остаются на своих должностях. Каждый раз нарываешься на то, что ты понимаешь, что здесь трибуны в Киеве, в том числе уважаемый президент, говорит о единой стране. Мы говорим о том, что боремся с сепаратизмом, мы боремся с Российской Федерацией, боремся с агентами и шпионами. А там на месте, например, сидит мэр в одном из городов, который официально на сессии горсовета запретил вешать украинские флаги. Очень простая ситуация состоит в том, что в 2014 году мы сдали Донецк по одной простой причине. Не потому, что там был Ахметов, не потому, что там были русские, а просто нерешительные шаги власти.